Вітам! Вітам сердечно на моєму каналі Людмила Циганкова. Давно, з весни, я не обцювала з вами, для того, що мала перед собою не проблем, а таке ділання, яке потребувало виїзду. Виїзду далеко стонд, на Лазурове вибрежжя, до міста Ніцеї, для того, щоб я зрозуміла, чи є то ще додаткового місця, де я можу творити. У марці виїхала на 2 тижні, слухала свою душу, як вона себе чує в тих варунках. Перед всім, перед тим Лазуровим морем. Було супер. Пізніше, вже в середку мая, ми поїхали разом з менеджером. Теж було дуже файно. В море можна було би вже компатися. Познайомились дуже з різними людьми, з росіянами, українцями, поляками. На променаді, ангельській променаді, на самому берегу моря є ресторація, яку проводить поляк з Варшави, пан Володик. Судовна ресторація. Полецам, предопляже, ма назва. Я вийшла до ставорішення артистів, сеньорів, малювала навіть на вулиці, на плацу, при префектурі, разом з ними. Вена мене не заставила. Малювати було судовне. Очевидно, треба там венці бенді крентиться, венці бути активним, учасничати на різних виставах. Я, правда, при оказії ще завезла біжутерію з фірми моєго сина Аранда з кристалами Сваровського. І то мені допомогло в некотором стопню зреалізувати і заплатити за то всіх мішкання, для того, що в Ніцеї, перед всім, і в Агулі на Лазуровому вибрежжі дуже дорогі мішкання. Для чого то я так мовлю всіх? В кінці зими, перед весною, у мене знову прийшов такий момент, коли я хочу щось змінити. Змінити своє життя, поліпшити в своєму житті. І почала застанавливатися, що я хочу. І зрозуміла, я повинна где-то виїхати в інне місце і там творити. Почала шукати, мислити і вибрала Францію. Хоча ж Франція дорогий край, але все одно. Полудня Франції, ми мовимо о полудню, так як я дуже кохам море, люблю малювати море. І для того, здецидувалась перед всім до Ніцеї, де є дуже моїх родаків, дуже поляків. Направду, поляці зараз всюди, а во Франції там на полудньовому вибрежжі було дуже. Це мені дуже тіше. А росіяни, які мешкають там вже давно, в Ніцеї, наприклад, вже Ілля разом, як вони кохають, коли ми при знайомстві розмовляли і оповідали їм, що ми самі з Вроцлава, з Польщі, вони мовили, як вони кохають польський, що Польща дуже чудовий край, культуральний, чистюткий, задбаний. Одна знайома мовить, у Вельбі різні вироби. Масарські, ківбаси різні. Я навіть її привезла, щоб вона знову відчула смак польської ківбаси. Було дуже приємно то слышати таку опінію о поляках. Тим паче, що зараз я вже, ілля лят вже мешкам ту, і можу повідати, що
то уж друга моя ойчизна. Але вшиска єдна, душа шука цось небо, душа хце творить в інних варунках. І то нормально. Тем паче же я не належу до тих людей, мовить же там ностальгія, поедеш там, бендіштенський. Ні, мені видається найважніше, щоб тебе відповідав тобі, відповідав клімат, середовіска, щоб ти потрапив заакцептуватися в тим середовіска, щоб ти потрапив бути активним і дінки тому всьому, щоб ти змог змінити своє життя, поліпшити своє життя. Там я то відзу. Відзу як артистка, відзу як дистрибутор біжутерії з кристалами фірми Аранда з кристалами Сваровського. Також буду працювати в тим керунку. Мені маченство приїжджа там. Я вже як повідяла, може там не самовіте, лазурове. Лазурове може, колір тепла. Ми компалися о пол до сьомої рано. І я буду континувати далі ту подорож. І мислю, мої дорогі субскрибенти, мої дорогі друзі глядачі, постараємося вінці вже робити фільміків, щоб виставити на своєму каналі, щоб мій канал був цікавий і живий. Цілий час щось, щоб було нового. Буду старатися, може буду показувати, як я малюю, при оказі хочу показати образ, над яким я працюю. Дуже мені він подобається. Прошу за дуже. Така дівчина, плиня по морю, на статку, ще раз. Або на нартах водних. Тен вятр. Ну, працюю над тим образом. Пізні може покажу. Ще раз, ежели чоловік розуміє, що в нього в житті наступив окрес стагнації, незадоволення, то треба щось робити, щось змінити, спробувати, не страшитися. Ніякі страхи, ніякі блокади не повинні вам щось іннего зробити, щоб ви зрозуміли, що існують різні можливості. Тільки треба пробувати. Пробувати, реалізуватися, і то з такою целью, цілий час себе слухати, чи в доброму я керунку йду, чи моя душа є щаслива, що я взяла той керунок, але то треба робити. І йти до вшоду. Всього-всього доброго життя. До наступного спробування.